Мірабелла теж дуже відомий гібрид. Як бачите, на сьогоднішній день при таких жорстких умовах вирощування втратив частково шип. Тому що, наприклад, 3506, да, нова генерація, він при тих самих умовах зберіг його. Це показує про потенціал сорту. Хоча має дуже багато таких плюсів. Тобто, один з найурожайніших гібридів в усій колекції на сьогодні, там видно. Але якість якби огірка, ну, структури, трошки вже уступає новій лінійці, новим гібридам. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.